Наталочка Чинталян, виявляється, знаєте, ззовні вся така тендітна, обережненька, спокійна, а в душі панк. І це виявилось досить таки доречним до сьогоднішнього дня, Всесвітній день панк-культури. Тому передаємо слово Наталочці Чинталян, подивимося, що там відбувається. Панк-культура почала розвиватися в 70-х роках. Хто ж такі ці панки? Слово панк означає щось погане, гниле, низьке. Але дивовижним є те, що панк-культуру відрізняє прагнення до особистої свободи, музикальна незалежність та принцип DIY – зроби сам. Тепер перевіримо, що знають про це українці. Як ви ставитесь до панк-культури? Я взагалі не в курсі, що це таке. Панки, ви не знаєте про це? Поняття не маю. Ну, ніяк. Мені не подобається вона, тому і ніяк не ставлюсь. Які панки? Панки? Ну, це якісь з 90-х, мабуть, років такі люди, які там свіжі, ніяк, як бунтівники зі своїми там з моди, з зачісками зі специфічними, ну я так собі думаю. Мені здається, взагалі зараз не зустрічаю. Ну, у мене такі спомінання із юності, панки, та, значить, у них такий йожик кожаної куртки, да, іракез кожаної куртки і слушає там, ну, панк, рок. Добре. А хто такі панки? Панки хой. Панки – це як анархісти, які йдуть проти системи. Як часто їх зустрічаєтеся? Та не часто. Относительно, не сказати, що позитивно, нейтрально, але, во всякому випадку, панк-музику я люблю послухати. Люди, які, мабуть, за анархію, які люблять, ну, не то, що безпреділ, але щоб не було контролю. Ну, я так їх сприймаю. Часто зустрічаєш? Ну, тільки що на якихось фестивалях. Декого з містян питання про панк-культуру здивувало. До кого? Панк-культури. Ну, как? А хто такі панки? Не знаю, я їх не розумію. Как? Никак. Панки. Никак. Є панк, це определенна мирна група людей, короче, які зібрались по своїм інтересам, слухають таку ж музику, не зовсім класну або адекватну. Однак є й ті, хто розказав про своє лояльне ставлення до цієї субкультури. Ну, абсолютно нормально. В принципі, кожен має право на свою волю вираження. І я думаю, що всі мають право бути. Головне, щоб не переходили черти якихось моральних, общечеловеческих правил. Если честно, не очень вникаю. Наверное, они любят тяжелую музыку. Панк-рок. Да. На самом деле, если люди не делают ничего криминального и не мешают жить другим, как говорится, то почему нет? Это их выбор, если им так нравится. Я не против субкультур, я вообще толерантна ко всем, за равенство и так далее. Главное, чтобы они не мешали другим людям. Знаете, я никогда не вникала, потому что мне это не было интересно. Я думаю, что-то прогрессивное такое, молодежное, не знаю. Фантастика, да? Да, скорее всего. А я думаю, такого возможно. Не могу сказать, что негативно, но не хотела бы, чтобы мои дети были принадлежали к такому течению. Наталья Чинталян, Сергей Краснощок. Правда тут лайв. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Ми вкотре радіємо тому, що ви завжди разом з нами і обіцяємо вам ще більше цікавого та корисного контенту. Обов'язково потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк і написати приємний коментар, бо для вас, шановні, і стараємось.